До іншої теми. Знову антирекорд. За добу в Україні зафіксували 940 випадків коронавірусної хвороби. 16 людей померли. Десятки викликів на день, тяжкі пацієнти та складні умови праці. У таких умовах нині працюють медики Львівської служби швидкої допомоги. Ковід-бригади першими надають медичну допомогу пацієнтам, у яких підозрюють коронавірус. Медики зізнаються, пандемія стала викликом для всіх працівників служби 103. Про те, як змінилася робота екстренки в умовах карантину, розкаже Марта Шикула. Чи все обладнання в автомобілі швидкої готове рятувати пацієнтів? Бригада медиків перевіряє на початку зміни. Роман Жданов працює на швидкій майже 10 років. На початку пандемії коронавірусу він одним із першим зголосився до ковід-бригади. Ми тоді ще не були до того готові, тому що у нас не було як такого обладнання, не то що обладнання, у нас не було навіть медичних халатів для того, щоб їздити на виклик. На даний момент ситуація стала набагато краще. Ми повністю забезпечені. Ну, не знаю, чи повністю, але нам дають спеціальні костюми, нам дають спеціальні маски. Епідемія коронавірусу кардинально змінила життя медика. Четвертий місяць Роман практично живе на роботі та свідомо уникає контактів із друзями та знайомими. Я не спілкуюся з приводу того, що я знаю, що в мене був неодноразовий контакт з коронавірусними хворими. Я можу бути просто переносчиком даного захворювання. Утім, через професію Романа його родину почали цуратися сусіди. У мене є мала дитина. Йому 6 років, звати його Матвій. І сусіди не то, що негативно ставляться до нього, але коли він виходить бавитися на двір, то вони в більшості стараються своїх дітей забирати все-таки до хати. Напарник Романа працює у службі 103 майже 20 років. Фельдшер Роман Колодій зізнається, за цей час бачив і перші хвилини життя людей, і останні. Проте коронавірус став справжнім випробуванням. Перші виклики, то завжди було найтяжче, бо ми не були знайомі з цією специфікою роботи з такими хворими. І завжди був, в першу чергу, виходив страх, тобто, що і небезпека. От чомусь це було потім. Хоча вже наступні рази воно, як говориться, вже було не так, як говориться, гостро. Телефон служби 103 не замовкає. Диспетчери щохвилини фіксують виклики за зміну. Однак ковід-бригада виконує з десяток виїздів. Прошу сказати, чи температури немає і контакту з коронавірусними хворими немає. До виїзду бригада швидкої допомоги готується кілька хвилин. Медики одягають захисні костюми і мчать до пацієнта. Ускладнюється робота, особливо якщо на дворі 30 градусів, тут вже йдеться мова про фізичний стан самої людини, що дуже виснажливо і тяжко. Медики помітили, що деякі пацієнти приховують симптоми, які можуть свідчити про COVID-19. Ми можемо приїхати, нам може дати гіпертонію, так? Але в той же момент цієї людини може бути температура певний період часу, може бути задишка. Деколи люди спеціально не говорять про те, що є температура, їде проста бригада, і вони бояться, щоб сусіди не знали. Якщо приїде спеціалізована бригада, вона приїде повністю вдягнута. Ту бригаду побачать сусіди. За кожен виїзд на підозру чи підтверджений діагноз COVID-19 лікарі отримують доплати. Утім, зізнаються, працювати стало складніше, бо хворі звертаються по допомогу вже у тяжкому стані. І воно просто психологічно впливає, що ти медик, але по суті ти не можеш нічим допомогти даному пацієнту. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5 канал.